заінтригую вас. Хто б там що не говорив, але на сьогодні поки що альтернативи оцьому ось телевізору немає. Ні, людство старається. Сам же виробник цього телевізора, а це у нас компанія LG, видає все цікавіші і цікавіші варіанти. Але саме сьогодні, вибираючи для дому щось собі таке максимально сучасне, я б зупинився виключно на цій моделі. Чому? А давайте розглянемо її детальніше. Ну що, давайте почнемо знайомство, яке прийнято в чесному товаристві з імені. Повна назва цього телевізора – LG OLED 65 G6V. Ще його коротко звуть G6. І належить він до преміальної лінійки продуктів марки LG під назвою Signature. Ось ця назва винесена на виступ передньої панелі. 65 – ключова цифра, яка позначає діагональ у дюймах. Самі бачите, який він здоровецький у наших класичних вимірах – 1,64 м. Але найключовішою, якщо можна так сказати, ми би обрали абревіатуру OLED. Себто телевізори на органічних світлодіодах. Їм давно передрікали велике майбутнє, а дехто зі спеців свого часу навіть назвав їх появу революцією. І з цим, зрештою, важко було не погодитись. Всі серйозні виробники одразу ж взялися за їх освоєння. Щоправда, з різним успіхом. Більше того, термін «успіх» ми би поки що асоціювали лише з діяльністю компанії LG Electronics. Адже нормально поставити усе це на потік і запустити у масове серійне виробництво вийшло поки що лише у LG, бо одним там їхнім конкурентам за збитками уже не до інновацій, інші там через певні технологічні проблеми з жахом спостерігають за великою кількістю браку. Чим же ж хороша саме ця технологія? А от давайте спробуємо її порівняти з іншим більш поширеним типом матриць LCD. Вони спершу видаються схожими, адже і там в основі лежать світлодіоди. Та от тільки на OLED-ах вони органічні, і це вже абсолютно інша технологія. Оцей ось наш телевізор 4К формату. 3840 точок горизонтально та 2160 вертикально. Помножте, маємо понад 8 мільйонів точок. І кожна з яких не просто органічний світлодіод, там їх набір. Блок. Традиційний набір з червоного, зеленого, синього кольорів та ще білий їм на додачу. Це вже технологія WRGB. І білий тут не просто робить цю картинку яскравішою. Він значно підвищує термін службу матриці. Адже для передачі білого кольору тепер уже не навантажуються опорні кольори. У нього є свій виконавець. Решта ж діодів зношується уже не так швидко. Виробник гарантує нам 100 тисяч годин роботи свого OLED-у. Ну, це якщо ви кожного дня дивитиметесь телевізор по 8 годин, то якраз на 30 років вам і буде чим зайнятись. Важливо також і те, що кожна згадувана точка екрану керується в OLED-матрицях автономно. У той час, як в нинішніх поколіннях LCD-матриць, таке керування можливе лише для об'єднаного сектору. Більше того, вони потребують додаткової підсвітки, через яку досягти чистого білого кольору неможливо. Він, як не крути, буде однак трішечки жовтуватим. Проблема там із виразним чорним. Все-таки це додаткова секторальна підсвітка, і погасити кожну точку в нуль неможливо фізично. А тут цієї проблеми немає за природою речей. Вимкнутий світлодіод апріорі чорний. Він не ловить зайву підсвітку від сусідів, і по суті на ньому, завдяки тончій роботі органічного діоду, можна видати ледь не який завгодно колір. Дякуючи ж ідеально чорному, загалом відтінки тут рахуються уже ледь не мільярдом. Динамічна контрастність тут взагалі у 200 разів вища за LCD-шну. Тобто, коли вам кажуть, що контрастність тут безмежна, ну, по факту можна цьому повірити, бо ви її відчуєте. Адже з біологічної точки зору наше око сприйматиме більше відтінків, якщо перед нами вища контрастність телевізора. Тому видати різкий плавний перехід в різнотипній кольоровій гамі чи з темного в світле – це без проблем. Зараз же нам тут допомагає іще одна технологія – HDR. Панелі Signature її залюбки освоїли, але про неї давайте наступний раз поговоримо. Там, до речі, є про що вам смачно порозповідати. А в LG додумалися, як іще посилити цей ефект. Запустили навіть спеціальний алгоритм, який вміє виділити виокремлений об'єкт з загального фону, проаналізувати його межі, дещо їх посилити і подати як наче в режимі віртуального 3D. І ще одна зверхочевидна перевага панелей на органічних світлодіодах, що завдяки меншій кількості самих шарів на матриці,
конструкції та самій природі OLED-у телевізор значно легший і максимально тонкий. Оце і гляньте, трішки більше 2,5 мм. І його наклали на 3 мм прозоре скло. Його не одразу навіть помітно на такій безрамочній панелі. Утовщення тут є лише знизу, але то вже інший респект дизайнерам, які умудрилися сполучити в ніжку всі необхідні комунікації та повноцінний саундбар. Так, це він сюди вбудований. Динаміки ж тут, ну, то тема іще однієї окремої розмови. Вони сильні, з об'ємним звуком. Що і не дивно, адже це спільний проект з таким заслуженим докою у звуковій сфері, як Harman Kardon. Чим іще хороший OLED? Неймовірний кут огляду і яскравість. Сам виробник називає це ультра-яскравістю. Завдяки тоншому управлінню світінням кожного діоду, ви не побачите тут сторонніх засвіток та розмазаних шлейфів при переході зображення. І тут допомагає значно підвищена швидкість реакції матриці. Вона на порядок швидше справляється з сигналом, аніж наше око за своєю природою може це помітити. Ну як, дещо вразились? А тепер давайте я вас трішки поінтригую. В одному з наших наступних випусків ми розповімо вам про ще одну цікаву новинку. Вона також LG, також на 65 дюймів і також свіжа. Яка несе в собі кілька надзвичайно цікавих новацій, які, до речі, присутні і в цьому телевізорі. Так що дочекайтесь, буде цікаво.